Доброго мирного дня вам. Чемпіонат чомусь на годину раніше дали. Хто знає, чому так відбулося. Яка там нас сьогодні чекає? Сама найкраща подія за всю гру. Сама найкраща, сама цікава, сама найбільше призів нам дасть. Засипе нас перлинами, як чорними, так і блідими. Дякую всім, хто допомагав з минулою звичайною приманкою. Дотягнув до 8 рівня і закрив подію. Дякую всім велике. Також намагався вам давати, коли в мене була не самий кращий джекпот. Не самий кращий. Могло бути і краще. Забув минулу подію показати. Таке. Вчорашні події. Надіюся, ви всі також, хто хотів, забрали останню нагороду. Мало, як завжди, нам жетонів дають. Надмала купа. Не хотів на нову і втрапив на нову. 4 рівень. 5, звісно, не дадуть прокачати. Що там за додаткова подія? Великий турнір потрібно. Надважке завдання, нагадаю. Турнір, що там? Багато нової дають. Вчора довелося і колесо крутити надзвичайно. Не міг дотягнутися до 8 рівня. Крутив колесо. Що у нас автомат? Автомат знову має багато позицій. І це супер. Що тут з жетонами? Нема на чому і крутити. Крутити не збирався, все одно нема на чому крутити. Яка у нас там лаврак європейський, так воно. І загадкової в нас немає. Ще однієї. Дерево. По завданню потрібно було прокачувати. Завдання закрилось там якесь.
Що у нас там подія? — 20 приманок нам не дадуть. Не ліцензію вимагають. Змінили налаштування битв. Елітна, як завжди, буде накручена. Прочитав твій коментар стосовно сила. Сила мільйонів в тебе дуже мало. Можливо, по цій причині рекорди тобі не заходять. В тебе мільйонів менше 10. Нова риба. Вже не пам'ятаю, скільки там ти написав в тебе сила, але там і 5 мільйонів не було, наскільки пам'ятаю. Можливо, по тій причині. Є така здогадка в нас. Чим вищі мільйони у гравця, тим рекорди більше заходять. Так само, якщо приманка, гадаю, в тебе була добре прокачана, також рекорди заходили. По крайній мірі на 7-й рівень звичайної 13 зірок вже заходить. Якщо дерево прокачано. Вудка є, не обов'язково, гадаю, навіть рідна. На 7-й рівень звичайної вже 13 заходить. Шкода не дотягти до 5-го рівня. 5-й рівень ніде не взяти. Юра, для тебе і для інших нагадую, коли відкривати КП. КП потрібно відкривати після 14-ї години і до того, як ти почав виконувати завдання в події. Але згадав ще один такий нюанс. Буває, подія не починається відразу після 14-ї. Потрібно це ще враховувати. Якщо не з'явилася подія, то і КП відкривати не потрібно, звісно. Дрібниця така. А так, 14 є, зайшов в гру, відкрив КП, як я зараз сьогодні зробив. А потім вже почав далі грати. І так само, хто відкриває КП, дивлюся, у мене гравці з мого клану так роблять. Відкривають КП, наскільки я так зрозумів, після того, як ви вже награли подію. Не знаю, для чого ви це робите, скільки вам кажуть. Радимо КП відкривати до того моменту, як ви ще почали виконувати подію. Коли у вас ще немає самої приманки. А коли ви вже приманку здобули з події, відкривати КП – то марна справа. З великої ймовірності, майже 100% ймовірності, то марна справа. Зайшли після 14-ї, подія є, відкрили КП, потім далі все виконуєте.
без різниці як вже. Раджу і сам забуваю за це все, за тих же босів. Дякую в черговий раз тобі, нагадав мені за боси вчора. Спочатку в клані мені це згадали, написали за босів. І я кинувся до тих босів. Впало мені 13 звичайних з тих босів, звичайного пакета. Небагацько, але хоча б щось. Так само, як сьогодні епічної 13. 13 епічної це набагато більше, ніж 13 звичайної. Зовсім різні паралелі. Хотів і вчора вже відкривати КП. Не вистачало мені приманок звичайних. Звісно, розумію, з КП вони вже мало ймовірно впадуть. Не дійшов до того відкривати КП. Дали першу. Оце я сьогодні монстрів обігнав. Скоріше за все, монстри вчора використали КП. І тому сьогодні вже не мають таких рекордів. 8 рівень тієї спеціальної. Шкода, вона в поєдинках не попадається. Якесь оновлення. Напишете, хто знає, по якій причині оновлення. Вони просто так оновлення не роблять. Це по якійсь причині. Або по хорошій для нас, або по поганій для нас. Дадуть мені закрити. Миттєвих немає. Не маю часу з вами миттєві шукати. Так би тільки знайшов миттєві. І після цього вже заходив в битви, а так змушений. Змушений. 58. Це мені ліцензія такі рекорди дає. Дерево не прокачане, але рекорди. І ліцензія, скоріше за все, додає. Ще хтось там. Здається, український клан. Мої вам вітання. І на 3-му місці знайомий. Знайома. Суперник. Зараз буде видно, хто вчора КП повідкривав, а хто сьогодні повідкривав. Застосую я 4-ту наживку на всяк випадок. Можливо, якийсь рекорд залетить. Миттєві ще набиваються так непогано. Елітні не спішать. Комбо мале. Невдобно користуватися. Невже дали перше місце? А, це друге нам потрібно було місце. Навіть не перше. Навіть не перше. А перше не дали. От такі злюки бобри.
Нові гравці мого клана повідкривали вчора КП. Бачив, деякі відкрили вчора КП. Як вже і казав, після того, як отримали приманку, так неправильно відкривати. Відсоток є, впаде нова з КП по неправильному, але гадаю, він там дорівнює до дуже малих показників. Дивлюся, по декілька гравців з одного клана заходять в битви одночасно. Це так співпадає, або ви спеціально так заходите? Можна було спробувати БТ проходити. Але ж там нагород немає, навіть немає епічної нової. Для чого туди взагалі заходити? Нема ніякої доцільності. 5 перших потрібно спробувати закрити. Нарідко ті битви граю під відео. Якщо так легко закриваються, вже закрити їх. Закрити і забути. Довго останній час підбирають суперників чомусь. А, це в них чесний відбір, як вони пишуть, да? В поєдинках чесний відбір. Не знаю до сих пір, як ті поєдинки підбираються. Абсолютно нема ніякої паралелі між суперниками. Вже дивився і на ті трофеї. Можливо, гадаю, по трофеям якось. Ні, трофеї ні. Також дивився легендарні трофеї, можливо, однакові у суперників. І тому підбирають поєдинки. Ні. І легендарні не підходять. Зустрічається 10 мільйонів сила в поєдинку і зустрічається 70 мільйонів сила в поєдинку. Абсолютно немає ніякої логіки в тому. Цей раз монстри зустрілись. Накупляли приманок. Рекорд. Рекорд. Джон якийсь. Джон Пі. Не знаю такого. А гадав, золоті медальки відпрацюють, а золоті медальки щось 3-те місце посів. 3-те місце взяв. Відносно нові події брав. Здалося, мені дали епічну ліцензію, а то 40х. На то лише 40х. Наміняв вчора також за 500 перлин, звичайно іншу.
Гадаю, потрібно міняти. Є перлини. Гадаю, потрібно міняти. Ті перлини постійно зливаєш інколи на вітер. Абсолютно. Намагаєшся за чимось ганяти і зливаєш абсолютно в повітря. Не рекорд. Але з цим комбо дуже тяжко витягати. Комбо не набрало своєї максимальної. Навіть 37 не було, а сонар показав 37. Зменшили мені показники в колесі. Минуло 2 тижні. Від нової 2 тижні минуло. Випаде зараз якийсь рекорд і не зможу навіть витягти, бо комбо не дозволить. Перше мені вже не потрібно, можете забирати. Кому потрібно. Мені вже дозакривати так. Хоча перше потрібно, ну. Не наскільки сильно. На ці приманки в нас в чемпіонаті на водовільні приманки нам кидають. Ця міфічна вже раз третій попадається, а інші міфічні не попадають. Ймовірність чемпіонату все-таки ця приманка. Не використовувати четверту, не палити вже четверту наживку. Особливо мені нічого не світить в події. Була б хоча б 5-та приманка. Була б 5-та приманка, була б ліцензія, була б вудка. На які там взагалі рекорди? Гадаю, на 4-й рівень, звісно, такого зробити це нереально. Які в мене там рекорди?
7 рівень 40. А тут хочуть на 4 рівень. Знову та ж сама міфічна. Впрягатися з цими монстрами, не впрягатися. Якщо викинуть, не буду впрягатися. Тут мені нема що робити. А що той останній? Не рухається. Чомусь не можна смайлики послати. Суперзаряд жодного разу не спрацював. А що це ви так слабко відпрацювали? Вчора КП повідкривали, скоріше за все. Тому сьогодні у вас такі майже ніякі показники. Це відео буде битвами зайнято. А що, більше немає що знімати? Поєдинки, битви, все. Виклики. Зараз цей щось видасть. Цей суперник щось видасть. А де мої рекорди? У мене рекордів взагалі немає. От як так при одних умовах 39 в когось там вже. Це який рівень приманки? 5-й рівень приманки. І ліцензія є. Ну. Вихваляюся золотими медальками. Давай подивлюся тебе. Вже, якщо так напрошуюся. Хоча можна було ліцензію і в магазині обміняти. Це не показник, якщо ліцензія є, а ліцензії немає, до речі. Так, не час. Не час зовсім.
Дякую, буде такий початок. Якщо приманки падають, то їх можна десь якось подією закрити. Якщо приманок немає, нема з чого стартувати, то подію нема що і брати. На сьогодні вже не дешеве колесо. Або завжди епічна, міфічна, дорожче коштує, ніж звичайна рідкісна. Не звертав увагу.